23 квітня в Україні відзначається День психолога. І відділ освіти уже традиційно в квітні у загальноосвітніх навчальних закладах проводить тиждень психології, під час якого учні мають можливість розширити свої знання про психологію як науку. У школах міста для учнів проводяться психологічні тренінги, години психолога із використанням арт-терапевтичних методик. Також діти відвідують соціально-психологічні театри, стають учасниками конкурсів психологічних акцій, флешмобів, кампаній з пропаганди психічного здоров'я, які спрямовані на психологічний розвиток і становлення дитини як особистості. Цікаво, провели тиждень психології в 11-й школі, де до загальношкільних заходів долучались не лише учні, а й батьки та вчителі. В нашій школі з 18 квітня проходив тиждень психології. Психологія – це надзвичайна наука, це наука про людську душу. Вона допомагає людині вирішувати конфлікти, долати труднощі, радіти кожній хвилині життя. Цей тиждень приходив під девізом «Впусти своє серце психологію». Він зайняв одне з найкращих місць порівняно з іншими тижнями у школі, тому що з психологією пов'язаний увесь навчально-виховний процес. Метою цього тижня було реалізація психологічного супроводу усіх вихованців в школі, також поглиблення їх знань в психології та розвитку в них інтересів до цієї науки, розкриття творчого потенціалу у школярів. До заходів тижня психології залучили учнів як молодшої, так і старшої ланки, створивши відповідну атмосферу практично в усьому навчальному закладі. Тиждень психології в нашій школі розпочався з кольоротерапії та акції «Веселка настрою», до якої були залучені вчителі, учні та батьки. Далі вже проходила виставка літератури на тему «Доторкнись до психології», до якої вже були залучені бібліотекарі нашої школи. Для учнів 4-х класів було проведена психоемоційна гра «Малюємо настрій». Протягом усього тижня учні всієї школи могли долучитися до акції «Скринька довіри» і написати лист психологу. Важливим кроком у тижні психології був виступ соціально-психологічного театру «Гармонія» із виступом, який мав назву «Ми проти насильства в сучасному світі», у якому приймали участь 9 та 11 класи. 7 класи готували стінгазети, яка мала назву «Дерево бажань». 8 класи готували автопортрет класу. І на заключення тижня учні 5 та 9 класів приготували флешмоб. У нашій галактиці є місце для багатьох сузір'їв. Сузір'ю 8 Б класу також у ній знайшлося місце. На нашому малюнку 27 зірочок, як 27 учнів нашого класу. Кожен учень – це творча дитина. Ми малюємо, танцюємо, співаємо, декламуємо, захищаємо честь школи, міста, області, у предметних олімпіадах, у спортивних змаганнях. Наше сузір'я – найсвітліше та найяскравіше. В рамках тижня психології було проведено ряд заходів, і на завершення тижня було організовано флешмоб, який підготували учні з 5-х та 9-х класів нашої школи, які задіяні у різноманітних танцювальних колективах нашого міста. Проведено цей флешмоб був з метою активізації позашкільної діяльності в гуртках різноманітних секцій, як нашого міста. У навчально-виховному комплексі номер 1 тиждень психології був спрямований на оволодіння учнями техніками і технологіями психотерапії, оскільки саме ці теми входять до авторської програми «Здоров'ятко», яку реалізує заклад як школа сприяння здоров'ю.
Разом із досвідченим психологом Наталією Мурзак маленькі школярі долучились до секретів деревотерапії. Діти пізнали таємниці кольоротерапії і особливості впливу кольору на організм та стан людини. Окрім того, навчились прийомам психологічного захисту. А сучасні форми організації, цікавий і актуальний зміст занять, активні методи і прийоми роботи спонукають учнів до роздумів, міркувань, аналізу ситуацій, озброюють практичними навичками, які необхідні для збереження психічного здоров'я. Також в рамках тижня психології проводились заходи з популяризації культури міжособистісних стосунків у сім'ї. Зокрема, проведено тематичні квести «Сімейні цінності» і «Щаслива родина».